Нічне місто, сніг, холод, хуртовина. А вони в коротких спідницях обабіч доріг. Ніч, райвідділ міліції, тепло з присмаком порушень. Біля стінки вишукувались дівчата у міні, але якщо на вулицях вони охоче ще бачать з клієнтами, то у відділку не такі багатослівні з міліціонерами. Понад 20 повій затримали одеські правоохоронці. Нічних метеликів впіймали на гарячому. Виявлено більше 20 осіб, які надавали послуги сексуального характеру, на яких було складено адміністративні протоколи та направлено до адміністративної комісії для прийняття рішення. Більшість цих жінок за проституцію були неодноразово затримані, за що платитимуть штраф удвічі більший. Втім, нічних панянок це не зупиняє. У мене двоє дітей, треба чим-то кормити. В даний момент дуже тяжко, не можу ніде денег заробити. Тут вийшло заробляти цим путем. Сказати, що я це брошу зараз в даний момент, я це не скажу. Одеські правоохоронці заявляють, на жаль, кількість жінок, які заробляють гроші таким методом, не зменшується, а навпаки збільшується. Хоча правоохоронці обіцяють робити все можливе, аби повій стало менше. Нічних метеликів це не лякає. Черговий штраф вони заплатять і знову вийдуть у пошуках клієнтів.